Пішоходи-порушники все частіше потрапляють в мої огляди ДТП. Мабуть, це свідчить про те, що деякі люди не вчаться на чужих помилках і вважають, що правила дорожнього руху написані не для них, а біда завжди їх оминатиме стороною. Та це далеко не так. Ось візьмемо для прикладу нещодавній випадок прямо у центрі столиці. На Хрещатику двоє чоловіків посеред ночі чомусь вирішили перебігати дорогу у невстановленому місці. Це при тому, що вони просто зобов'язані були помітити легковик Дача, який наближався. На місці аварії побувала моя колега Анастасія Березій. Послухайте, що їй вдалося дізнатись. Люди перебігали дорогу над підземним переходом. Водій каже, що починав гальмувати, але, як ви бачите, зіткнення не вдалося уникнути. Судячи із розбитого лобового скла легковика, один із пішоходів вилетів прямо на машину. Чоловіка госпіталізували із травмою голови та чисельними забоями. Ще один пішохід на момент приїзду швидкої допомоги продовжував сидіти на асфальті. Лікарям довелось накладати йому на ногу шину. А ось водій, попри те, що відбувся без травм, із зрозумілих причин був не в найкращому настрої. Проте запевняв, що його провини у ДТП немає. Я 60 їхав, був, да. А як вони вибігли? Звідки ходили? Переходу дорогу було от тут прямо. Ви їх одразу побачили? Так, да, одразу тормозився. Давали сигнал, їм тормозили. Ну, мав там тормозний пут, от почала перехрестка. Найбільше мене дивує те, що пішоходи не скористались підземним переходом. Він знаходиться буквально в 5 метрах від місця, де чоловіки почали перебігати дорогу. Думаю, тепер вони і самі собі задають таке ж запитання. У Володимир-Волинську теж трапилось ДТП за участю пішохода. Але судячи із запису із камери відеоспостереження, тут уже винен не пішохід, а водій. Подивіться і ви на ці кадри. Ось жінка підійшла до зебри і спокійно переходить дорогу. Як раптом, уже на середині шляху її збиває мотоцикліст. У момент удару помітно, що байкер намагався уникнути зіткнення і почав хилити двоколісного на бік. Але було вже запізно. Він збив пішохода і сам завалився на асфальт. Але потрібно віддати водію належне. Він не втік, як це часто буває в подібних випадках, а кинувся на допомогу пішоходу. Хтось із очевидців викликав швидку. Відомо, що жінка наразі перебуває в лікарні. А тепер перейдемо до вічної теми – якості українських доріг. Як це не парадоксально, але в Бердянську Запорізької області про тамтешнє покриття автошляхів знають навіть учні автошкіл. Так би мовити, готуються до найгіршого із перших днів за кермом. Ось цей «Деуланос» належить одній із автошкіл Бердянська. За кермом машини перебував учень, який саме здавав екзамен. Напевно, хвилювався, що десь може допустити помилки, але думаю того, що прямо на ходу у нього відпаде колесо, і не підозрював. Та автоінструктор його не звинувачує. Каже, є інша причина поломки. Біля шарова опора вискакує. Тут вона просто лопнула на самому кріпленні, що є парадоксом. Парадокс простий. Це наші дороги. Добре, що в цей момент хоча б не було поблизу іншого транспорту, а поломку в майстерні виправлять. Та, звісно, водіям у Бердянську хотілося б, щоб із дорогою щось зробили. В Рівному, схоже, з дорогами усе гаразд. Адже місцевий житель доволі довго зміг втікати на легковику Ауді від поліцейських, і колесо в нього в машині не відпало. Правоохоронці розповідають, отримали оперативну інформацію про чоловіка, який перевозить наркотики. Одразу, коли помітили вказану машину, розпочали погоню. Підозрюваний і не збирався зупинятись. Він спочатку протаранив один автомобіль на своєму шляху, потім ще один, аж поки не доїхав до міського ринку і не врізався у кіоск. Патрульні залишили службовий автомобіль, продовжили піше переслідування особи та наздогнали його біля одного з кіосків. Далі застосували прийом рукопашного бою, так як водій чинив супротив, його затримали. Відзначу, що продавщиця кіоску лише дивом не зазнала травм, але поліцейські кажуть, що перелякалась добряче, і медикам довелось її заспокоювати. Головне ж пам'ятайте, дорога легковажних не любить. Неважливо, чи ви водій, чи пішохід, завжди будьте обережними, дотримуйтесь правил руху. Слідкуйте за дорожньою ситуацією. Повірте, це може вберегти і вас, і оточуючих від непоправної біди.